Ловлю сьогодні на мормишечку 0,25 грамів і мотиль від Бертлі. Вітер в мою сторону. І ось такий от, така от рибка прокльовує. Бачите, геть-геть малесенька, але спінінг гарно її підсікає. Все чутно в руку. Навіть отаку от малесеньку рибку чутно, як вона сідає на гачечок. Любі течочки всі віддаються в руку. От така от в мене приманочка. Друзі, вітаю на своєму каналі. Ось ці от 10 мормишечок я зробив всього за 5 хвилин, тільки що. І я вам в цьому відео розкажу і покажу, як зробити шарнірну мормишечку на одновухому отакому гачку для ловлі на мормоспінінг. Це така досить цікава стрітфішингова риболовля. Я гадаю, що кожен рибачок повинен себе спробувати саме в ловлі на мормишку в теплий період часу. Дуже гарно клює на такі от приманочки весь різновид рибки. І щоб не купувати за дорогі мормишечки, я давним-давно використовую ось таку ось оснасточку. Це, ну, такий от мормоджиг ріг, скажімо так. Робиться дуже легко, і нам для цього знадобиться, от гачки я використовую от такого от номера, 14-16 номер. І от такий от набір грузиків різних калібровочок. Також нам знадобиться ось така от шлангочка з дуже гарною і міцною проволочкою. Значить, друзі, дивіться, як легко це все робиться. Беремо одну проволочку, відкусуємо приблизно 2 см. Далі беремо любе шило, отаке от тоненьке. Прикладую до шила, навпіл складаю. Ось так от повинно вийти. От, щоб ви бачили. Беремо гачечок і надіваємо на вушко. Ось так от воно в кільці повинно бути. Бачите? Ось так. Далі знову я заводжу шило, притримую і роблю от такі от рухи. Закручую нашу проволочку. Після того, як я закрутив, потрібно відкусити, ну, приблизно там 3 мм. І у нас виходить ось така от малесенький кріпіш. Далі я беру дробинку, зразу її вставляю ось так от в інструмент і розміщую в дробинці нашу спіральку, що ми крутили, і затискаю. Без клею, без нічого, просто затисну. І, друзі, ось такий от монтажик, такий от мормоджиг-ріг у мене вийшов. Гачечок тут, бачите, він свободно ходить по проволочці. І на такі саме оснасточки я і ловлю при мормишинговій ловлі. На такий монтажик, друзі, набагато краще клює рибка, аніж на мормишечки ось такого плану. Не знаю чому, можна використовувати і отакі мормишечки, але я вже давним-давно і мої друзі використовують саме шарнірні мормишки. На них набагато краще, саме в мене, та і в них також клює рибка. В'яжемо ми цю мормишечку саме до проволочки, яку ми вигибали і затискали в нашій дробинці. Ні в якому разі не до гачка, тому що ми тоді вб'ємо всю гру мормишечки. І все, що нам на риболовлі залишиться, це прив'язати мормишечку і надіти на неї нашу приманочку. І ось такий вигляд, такий от мініатюрний вигляд буде мати наша приманочка у воді. Рибка дуже гарно спокушається на клювання таких приманочок. Також, друзі, є дуже гарний в мене вузол, на який я в'яжу саме такі мормишечки. Розривна нагрузка дуже-дуже велика. Кращого вузла я для себе за довгі роки так і не знайшов. Користуюся лише одним вузлом для того, щоб в'язати саме таку мормишку. Кому буде цікаво,
саме як я в'яжу вузол, ви обов'язково напишіть в коментарях, і я вам розкажу і покажу. Будете користуватися і будете тільки вдячні, це я вам обіцяю. Але ж я не настаю в'язати саме на такий вузол. Ви можете в'язати на ті вузли, на які вам подобається, на які вам зручно, і ви привикли на них в'язати. Друзі, надіюся, відео такого формату по виготовленню таких от шарнірних мормишечок вам було корисно. Хто ще, друзі, не використовує такі мормишечки, або новачки, які не знають, які використовувати мормишки, ви спробуйте саме цей от спосіб кріпіжа, і ви будете дуже здивовані, наскільки клювання рибки просто увеличиться, просто вкратно увеличиться. І ще дуже велика перевага таких мормишечок, що ви зекономите дуже великі кошти, тому що мормишки в мормишинговій ловлі – це розходний матеріал. І чесно вам скажу, отакої ось пасічки, де є 12 гачків, мені вистачає на 2 або 3 максимум риболовлі. А якби я використовував і купляв дорогі мормишечки, то моє б задоволення б стало б, мабуть, в 10 раз більше коштувати, аніж пасічка отаких от гачків. Друзі, дуже сподіваюся, що таке відео буде вам корисно, ви для себе зробите і будете користуватися. Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково натисніть на вподобайку. Хто ще не встиг підписатися, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступне дуже-дуже цікаве відео, в якому я покажу і розкажу гарні поради саме для вас. Також, друзі, хочу побажати нам мирного неба, ні хвоста, ні чешуї на риболовлі, і до зустрічі на моєму каналі.